До нашої студії завітала Наталія Ніколаєнко, політолог. Доброго вам ранку. Доброго. Сьогодні в нас досить така цікава тема – інформаційна війна під час Майдану і фейкова інформація, пов'язана з подіями Майдану. Власне, взагалі, яка фейкова інформація розповсюджувалась? Як розрізнити, де фейк, а де дійсно справжня інформація? Є правда? Так, насправді тема фейків інформаційної війни, а фейки як складова інформаційної війни, як складова пропаганди, і досить суттєва така складова, наскільки цікава тема, наскільки неоднозначна, особливо що стосується ось подій шестирічної давності, взагалі всього цього великого такого періоду із листопада, десь приблизно по квітень, по травень, тобто це півріччя, воно наскільки подається інформація напівправди, взагалі там нісенітниця така. Чому, чим страшні от фейки? Да? Ну, по-перше, але навіть нісенітниця, але є люди, які вірять в цю ж там нісенітницю. Так, так. Розумієте, люди сприймають інформацію через призму своїх настанов. Фахівці знають, що це називається наративи, тобто певні настанови, через які вони сприймають. Тобто, якщо громадянин прийняв Революцію Гідності як ну, справді той такий момент революційний в історії Батьківщини, він не буде вестися, як то кажуть, на ось такі напівбрехню, навіть я б сказала, на відверту таку неправду. А якщо громадянину це було не близько, то він обов'язково буде вестися ось на такі певні новини. І спеціально створені організації, люди, які створювали ці всі новини, особливо тут потрібно розрізнити фейк, який створювався зовні, в основному це російські ЗМІ, да, продукували, і фейки, які створювалися противниками Майдану. В принципі, їхні настанови збігалися. Це переворот, це незрозуміло, яке дійство. За що вони? Там, за що так? вони? Це проплачений. Чому, наприклад, громадяни Криму, Донбасу, Сходу це сприймали? Це завжди була ця територія вотчиною партії регіонів, які, до речі, сьогодні активно відроджують свої позиції, відстоюють. Ми бачимо діяльність багатьох діячів в інформаційному просторі України, в Росії виступають на різноманітних ток-шоу, передачах. Чому вони це сприймали? Тому що довгий час вони сприймали Західну Україну, центр України, як щось таке от незрозуміла ідеологія, незрозумілі настанови населення, політична культура, от звикли ми голосувати, що ми тут ось напівросійський регіон, Росія нам допоможе, і оті всі потім страшні події, які там із захопленням Криму, анексією, із Донбасом, із Луганщиною, вони стало зрозуміло фахівцям, що під ґрунтям цього всього все-таки спочатку було слово. Тобто спочатку була інформація, що зараз Майдан прийде сюди, в Крим, і зараз всіх захоплять, всіх там повбивають, познущаються. Вихід який? І вихід зразу запропонувався російськими політиками, російською армією. Проведемо псевдореферендум і перейдемо до незалежної, економічно стабільної держави. Тобто фейк на нього... Ну, довгий час не звертали уваги фахівці в Україні, на превеликий жаль. Чому? Ну, мабуть, через якусь недолугість інформаційної політики, гуманітарної політики держави. Адже от всі ці новини, які розповсюджувалися по Майдану, вони мають на меті єдине – зменшити роль в історії України, взагалі перевернути бачення людини про цю подію, а отже і нівелювати саму подію. От і все. Тобто це такий ряд психологічних певних таких екзекуцій над людською психікою, які приводять до того, що в Україні сформувалася частина суспільства, яка абсолютно негативно відноситься до подій Майдану. Тобто вірять, ну, в те, що і грузинські легіонери там були, і НАТО приїжджало, вбивало. Тобто, а чому? Тому що, наприклад, суспільство сьогодні 6 років не отримало відповіді, що насправді відбулося і хто стріляв в одну і в іншу сторону. Ці відповіді мають дати державні структури. Такої відповіді поки що, на превеликий жаль, нема. Просто фейки вигадати набагато простіше, ніж його потім спростувати. Можливо, і тому не так активно реагували, в принципі, на ці фейки. Не забувайте, що велика довіра до телебачення,
до російських ЗМІ. Адже якщо подивитися на покриття російськими ЗМІ, то найбільше покриття, найбільше слухачів було це в тих регіонах, де сьогодні Україна має проблеми, де анексовані території. Зараз, враховуючи нову політику, так, що телебачення стає платним, якщо не придбати ті чи інші тюнери, так, то в нас виходить, що буде ще більше. Так, катастрофа. В цьому плані катастрофа. І я розумію, що це робиться свідомо. Незрозуміло тільки, чому держава на це все не реагує, тому що, ну, я знаю, що сільські місцевості Миколаївської області, люди ще не спромоглися ось до тих моментів, коли потрібно оплачувати там канали і так далі. І це не тільки через якусь бідність, а це, ну, свідомо майже, чому я маю оплачувати. Тобто людям це знову ж таки не пояснили, не провели роз'яснювальну якусь. А буде страждати держава, будемо знову мати такі анклави, де російська пропаганда, російські ток-шоу просто замінять весь український новинний ряд. Чому така негативна інформація, вигадана інформація розповсюджується набагато швидше, ніж правда? А це пов'язано із специфікою людської психіки. Людина готова повірити, згадайте оту взагалі жуть, ту фейк про хлопчика розп'ятого. Зачіпаються такі струни людської душі, психіки, що людина скоріше завжди буде ратувати за негатив, ніж за позитив. Ми наскільки в такому депресивному стані українське суспільство знаходиться. І плюс не забувайте, що в людини, в якої дуже-дуже багато проблем, вона коли дивиться, ой, там у когось там ще інші, да, якісь проблеми, там когось вбили, над кимось там знущалися, вона думає, ой, ну в мене ще ж і не так все й погано, розумієте? Подивіться на наші новини, на наших ведучих каналах. Ну це просто катастрофа, це автокатастрофи, це якісь хвороби, хтось вмирає, тобто майже позитиву жодного немає. Це для чого робиться? Для того, щоб людина була в пригніченому стані. Людина в пригніченому стані – ідеальна людина для фейкової інформації. Чи можна сказати, що ми самі багато фейків вигадуємо своїми необережними висловами, так, в інтернеті? Щось почули десь, одразу записали, ну, і розумієте, не перевіряючи навіть інформацію. Маємо, навіть репости робимо несвідомо іноді навіть. Я з вами повністю згодна, навіть фахівці, класичний приклад, хлопчик із там Горішніх Плавнів здобув перше місце на всесвітньому чемпіонаті. І вся професура перепостила це в Фейсбуці, там десь 10 тисяч репостів було, і з них дуже багато нормальних, свідомих людей, які мають фахову освіту. Навіщо це робилося? Перевірялося, як спільнота реагує на ті чи інші новини. Навіть сьогодні можна дивитися різноманітні передачі, і коли ти вже передивився там всю передачу, да, і вже розумієш, заради чого ця передача була, заради отого одного кусочка, щоб вивести якогось політика з тіні, щоб його виправдати, щоб надати йому ореол. Там, от, всі були на Майдані. Ну, от, сьогодні всі були на Майдані, всі воювали, всі були в АТО. Да? Це сьогодні в тренді, це сьогодні, як то кажуть, модно. І складається враження, що навколо тебе, да, сформувався таке коло героїчних людей і взагалі люди, які от живуть в соціальних мережах, мало того, що вони самі продукують оці всі фейки напівправду, вони ще й створюють навколо себе віртуальний світ. Особливо це трагічно дивитися на регіональних політиків, на політиків, які тільки починають своє життя в політиці. Вони вважають, що от якщо їх спільнота там в Фейсбуці підтримала і їхній новинний ряд підтримала, то значить в них там є якісь певні електоральні вподобання. Але це інколи не співпадає. Життя в Фейсбуці, в Твіттері, в Інстаграмі далеке від того, що відбувається особливо в сільській глибинці, особливо в регіонах віддалених. Ну і, на превеликий жаль, держава сьогодні абсолютно не стає на бік правди, не формує сама інформаційну політику України. Ми вже говорили з вами 5 хвилин тому, що державні структури мають дати відповіді на запити суспільства стосовно Революції Гідності, стосовно трагічних подій на Майдані. Такої відповіді нема, значить, знайдуться люди, колективи, іноземні структури, які будуть продукувати той новинний ряд, який, в якому будуть саме вони зацікавлені. Чи можна притягнути до відповідальності тих, хто вигадує новини, а не дає достовірну інформацію?
Ну, в основному це такі є випадки, судові справи, якщо це особисто там якогось життя, або зачіпають якісь там певні моменти політичні, але таких випадків, які б спростували, наприклад, так, там, наприклад, про Майдан. Про Майдан таких випадків не було. Це просто є люди, фахівці, які роз'яснюють там, які пишуть статті, досліджують весь цей простір. Але ось такої судової практики, яка це постійно була. Ні, такої, немає таких яскравих прикладів, коли все це спростовувалось. Можливо, десь поодинокі такі факти є, але це не така... А можна якось змусити ту ж чи іншу редакцію, наприклад, інтернет-видання, надрукувати правдиву інформацію? Наприклад, вони видали неправдиву і змусити якось так само правдиву. Тому що коли в інтернеті натикаєшся на одну і ту ж саму статтю з одним тим самим заголовком, так, на декілька ресурсів, і лише одна стаття, яка ці всі факти спростовує, то одразу якось більше довіряється тим, хто більше пише. Розумієте, знову-таки ви говорите і закладається в цьому така маніпулятивність. Хто більше написав, хто більше роздмухав це все, і чим більше ви це зустрічаєте, тим більше у вас довіри. Тобто на сьогодні створені і ботоферми є, і створені певні такі структури з різними назвами, за якими скривається ось саме роздування тієї чи іншої новини. Спростування, випадки є спростування, але знову-таки це через суд або людина. Розумієте, коли людина чи організація, чи держава доказує, що це не фейк, вона ще більше розганяє цей фейк. Тобто, в випадку даному, якщо, наприклад, от вас особисто це стосується, чи стосується організації, просто через час, через якийсь там певний період подати ту інформацію, яка є справжня. Тому що таким чином ви просто цю ж знову-таки інформацію, люди будуть, значить, вона там ось таким чином це спростовує, значить, щось тут таке було, так не може там бути. Не можуть про Майдан скільки вигадок бути. Або там про, наприклад, взяти російсько-українські відносини, легше повірити в те, що Україна в складі там Радянського Союзу була величезним такою структурою економічно спроможною, люди будуть шукати підтвердження. Ще раз кажу, люди сприймають фейки через свої настанови, наративи. Якщо ви маєте в наративі, ви підтримуєте Революцію Гідності, розумієте, чому хто учасниками був, який був соціальний склад, ви не будете просто, вибачте, вестися на це. А якщо ви це не сприймаєте, для вас розп'ятий мальчик, це буде просто новиною номер один, і ви будете це розповідати скрізь і скрізь і так далі. Я дякую вам, що ви до нас завітали, дякую за ту інформативність. Я сподіваюся, що наші глядачі тепер будуть більше моніторити і перевіряти інформацію, особливо ту, яку собі репостять на сторінки. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Наталія Ніколаєнко, політолог.